Доброго дня. Мене звати Павло Ткаченко, член ініціативної групи «Save Дніпро» з міста Дніпро. Вважаю, що сьогоднішня сесія дуже важлива, щоб громадськість, влада та підприємства мали змогу дискутувати на тему участі громадськості у екологічній політиці держави. Громадськість – це наша дебатна сесія була стосовно експертів, аналітиків та інших членів громадських організацій у екологічній, у прийманні рішень та напрямку екологічної політики. Громадськості потрібно бути системним ігроком у екологічній політиці, адже саме системність та зваженість усіх рішень допоможуть приймати та досягати якихось результатів. Тільки, як це сказати, зараз поріжете, да, потім, да. Навіть якщо громадськість не є професійними екологами, але громадськість є професіоналами у якихось інших напрямках, та навіть якщо громадськість не є професіоналами, це не є проблемою, щоб вирішувати якісь екологічні проблеми та підіймати екологічні питання. Громадськість на то є громадськість, яка має можливість підіймати питання, навіть не обґрунтовуючи його. Тому не потрібно боятися цього.